зменшення болю чи збільшення небезпеки? Чи треба нині в Україні легалізовувати канабіс у медичних цілях? Таким є питання розбрату. Нині ви дивитесь диспут-шоу «Іду на ви». Мене звуть Марина Рева. У нашій програмі «Усім керує час», і я буду визначати, скільки кожен із наших спікерів матиме часу для висловлення своєї позиції і на запитання один до одного. Тож давайте не затягувати, а починати. Ну і ось такого питання, чи підтримуєте ви легалізацію канабісу в медичних цілях для зменшення болю у важких хворих? Це одне з 5 питань, які президент Володимир Зеленський виносить на загальнонаціональне опитування в день місцевих виборів 25 жовтня. Як пояснюють в Офісі президента, йдеться тільки про канабіс медичного характеру, необхідний, зокрема, онкохворим, людям, що переживають важкий системний біль, вкрай тривожні та депресивні стани, посттравматичний стресовий розлад, зокрема, і після фронту. За попередніми підрахунками, не менше, ніж 2 мільйони українців потребує саме таких препаратів. Противники легалізації заявляють, що під виглядом медичних препаратів можуть розповсюджувати і наркотики. Однак, на думку в Офісі президента, цитую, ефективною є та держава, яка нівелює ризики та використовує з користю для народу усі можливості, які існують. У травні торік петиція щодо легалізації медичної марихуани на сайті Офісу президента набрала необхідні 25 тисяч голосів. Тоді ж у Верховній Раді зареєстрували законопроект, який врегульовує використання канабісу для потреб медицини та науки. Однак депутати його не розглянули. А у словесному двобої нині беруть участь Олександр Опанасенко, народний депутат 8-го скликання. Вечір добрий, рада вітати. Вітаю вас. Олександре. Андрій Павловський, народний депутат 6-го-7-го скликання, представляє партію «Батьківщина». Вечір добрий, пане Андрію, рада вітати. Вітаю вас і наших глядачів. Також у нашій студії присутні експерти. Сьогодні я рада представити це Дмитро Литвин, політичний аналітик, юрист. Вечір добрий, рада вітати. І Сергій Кравченко, керівник Національної медичної палати України. Добрий вечір, дякую, що завітали до нас. Шановні глядачі, я нагадую вам, що ви теж маєте можливість долучатися до нашого етеру і голосувати за спікера, якого ви будете підтримувати сьогодні більше, ну і чия позиція вам буде ближчою. Власне, якщо ближчою вам буде позиція першого гостя, нині це Олександр Опанасенко, тоді для вас номер телефону 0800 500 411. Якщо ж ближчою буде позиція Андрія Павловського, тоді дзвоніть 0800 500 422. Традиційно підсумки голосування ми підіб'ємо вже наприкінці нашого етеру. Ну, власне, так як я і казала, у нас усім керує час. По 2 хвилини кожен із наших спікерів має на висловлення своєї позиції, на свої аргументи у першому раунді нашого етеру на ключове питання. Чи підтримуєте ви легалізацію канабісу в медичних цілях? Пане Олександре, з вас і почнемо. 2 хвилини для вас і ваші основні аргументи. Дякую за можливість. По-перше, хотів невеличке уточнення. Петиція була до Верховної Ради України, а не до Президента України. На мою думку, на моє чітке переконання, завжди треба при прийнятті будь-яких рішень користуватись здоровим глуздом. Здоровий глузд в цьому питанні підказує, що використання конопель і використання активних речовин, які є в коноплі, які називаються канабіноїди, які, до речі, використовуються для медичних цілей понад 50 країн, які є розвинені, країни ОСР, зовсім з високим рівнем життя, це є здоровий глузд і квінтесенція здорового глузду, тому що ми маємо використовувати все, що необхідно для того, щоб нашим пацієнтам, нашим українцям жилося добре в Україні. На жаль, на поточну дату ми маємо багато проблем і з доступом до знеболюючих препаратів, і до багатьох інших історій. І світовий досвід підказує, і останні наукові дослідження підказують, що ефективні використання конопель, екстрактів з конопель та лікарських засобів з конопель допомагає при онкозахворюваннях, при зменшенні симптомів, негативних симптомів та побічної дії при онкозахворюваннях, допомагає при захворюванні центральної нервової системи, так само було, як вірно сказано, при ПТСР. Мені видається, що це абсолютно нормально, коли країна піклується про своїх громадян. І найперше, і найголовніше те, що якщо ці зміни настануть, я сподіваюся, що все ж таки, коли українці прийдуть у неділю голосувати, і вони так само проти четвертого питання поставлять так, і ми змінимо це до кінця року, я думаю, що величезна чисельність українців, які є пацієнтами, які потерпають від болю, від інших захворювань, вони не будуть наражатися на ризик порушення українського законодавства. Тому що зараз треба розуміти, що чорний ринок існує, і, на жаль, пацієнти для гідного, якісного життя, вони вимушені йти на чорний ринок. І
це ганьба для країни. Про всі ці деталі ми, звичайно, зараз будемо їх розбирати кожну, але, зокрема, чи не вважаєте ви парадоксальною ту річ, що доведеться людям висловлювати з цього питання саме на ось тому опитуванні, яке буде проведено 25 жовтня? Ну, дуже коротко, буквально 10 секунд, ми потім предметніше про це поговоримо. Я погоджуюсь з вами, тому що це дуже вузьке і спеціалізоване питання, яке стосується, ну, в середньому 3-5% населення, 2 мільйони чоловік. І іноді нерозумно, щоб вся популяція, тобто все населення, яке може бути занурено в міфи та забубони, вирішувало долю того питання, яке дуже важливе для 5% населення. Дякую. Поговоримо про це предметніше. Пане Андрію, 2 хвилини для вас. Те саме запитання. От заради зменшення болю у важких хворих, чи треба легалізувати канабісом? Я хотів би зазначити, що я не бачу предмету спору і сперечань, тому що якщо ви знаєте, у нас і так хворі в лікарнях після операції при сильних болях за приписом лікаря отримують відповідні засоби. На собі це знаю, переніс операцію і без проблем лікар мені, в тому числі і наркотичні засоби, в перші дні після операції виписував. Ніяких проблем в цьому нема. Для чого ще проводити всенародне опитування, цього ще більше мене дивує, затягувати сюди дійсно масу людей, які нічого в цьому не розуміють. Єдине, що просто використати це питання як цинічну таку маніпуляцію, чисто політичну, щоб збільшити приход на ділянки виборчі певної категорії громадян, спекулюючи на цьому. Інших причин я не бачу. І разом з тим, ну, таким чином Зеленський, його офіс, спостерігаючи щодня різні соціологічні опитування і бачать, як їхній довіра до особисто до Зеленського, до його слуг буквально на глазах падає, от вони придумали от такий спосіб збільшити явку, і у них сподівання, що от такими питаннями, розрахованими на різні групи соціальні, вони збільшать, можливо, відсоток за свою партію. Добре, як буде з тим, що саме таких препаратів, от за підрахунками, да, аналітиків, потребують там не менше, ніж 2 мільйони українців, а то деякі кажуть і 2,5. Ну, а в чому проблема? Якщо вони їх потребують, лікар їм виписує рецепт, вони йдуть і отримують це. Я не розумію, в чому проблема. Це питання вже вирішено. Чому тоді ризики, на вашу думку? Саме з медичної точки зору всі дозволи є. Окрім того, що ви вважаєте популістичною ідеєю, ризики, які бачите? Ризики є великі в цьому. Якщо дозволити взагалі вільний продаж наркотиків, легких, ну ми можемо перетворитись на європейський наркотичний хаб. Навіть не економічний, а наркотичний хаб. Я не, знаєте, Зеленський приховує весь час, так і не сказав, хто ж профінансує це потішне опитування. Є підозра, що от заради цього питання наркоділки можуть і профінансувати. І брудними це взагалі грошима можемо винести окремим питанням розбрату і диспут, да, і цілого диспуту. Є та загроза, на окрему що годину, грошима наркомафії буде профінансоване опитування Зеленського. Панове, зафіксували ваші позиції. Зараз перехресний бій. Кожен з наших спікерів має можливість озвучити своє запитання до свого візаві для того, аби розкрити ширше і свою позицію і, власне, почути аргументи свого опонента. По хвилині на відповідь, пане Олександре, аби розкрити цю тему більше. Да? От ви є автором того законопроекту, який у 8-му скликанні теж дуже багато обговорювали, який, власне, теж був покликаний на легалізувати, да, оцю всю історію. Яким буде ваше запитання в цьому контексті? Ну, як вірно, цікаво, досить таку цікаву думку почув, до речі, від пана Андрія. Я хотів би просто, він сказав, що тільки що всі є дозволи, все дозволено, лікар виписує і отримує. Я би хотів спитати пана Андрію, в якій конкретно київській аптеці можна купити лікарські засоби, які вироблені з конопель? От найголовніше, скажіть адресу, і от які можна купити, тому що ви тільки що сказали, що все дозволено, все можливе. Хвилина. Я, знаєте, не фахівець в цьому питанні. Я не знаю, які там з коноплі, які там хімічними засобами, які ще які, з якихось рослин там психотропні речі отримуються. Але я знаю, що в медичних закладах, в лікарнях важко хворим після операції
Без проблем. Лікар може давати відповідні препарати. І в чому проблема, я не розумію. Чи чисто політичний хайп? І врегулюйте це питання під законними актами постанови Кабінету міністрів, цього буде достатньо. Для чого це писати ще окремий закон? Для цього виносити його на референдум і так далі? Ну, мені здається, що тут більше політичної дурні, чим потреби в цьому. Поясніть, пане Олександре, вашу тоді позицію. Препаратів, вироблених саме на основі конопель, А в чому принципіально, що саме з конопель проблема, треба робити? Знаєте, пане Андрію, тому що, ви знаєте, так наука побудована, і що кожного разу з'являється багато-багато новацій, да, і нових лікарських засобів. Да. Наприклад, в Європі доступність до палітри знеболюючих у європейців набагато ширша, ніж в Україні. Є у нас, дійсно, у нас є знеболюючі, да, є морфін. У кожного знеболюючого є свої побічні ефекти. Ви знаєте, що, наприклад, є дози морфіну, які просто вище якої людина просто вже не виписує, тому що до неї є, по-перше, фізичне звикання, потім толерантність, постійно потрібно збільшувати дозу, і людина може померти, тому що дихальний центр буде відключений. З коноплями так само немає. Наркотики. Немає фізичного звикання, є лише психологічне, як до чаю, до кави. А ключова історія, немає жодного науково доведеного факту передозування. Ключовий момент в іншому. У нас є 770-та постанова, ви вірно сказали, в якій чітко визначено, згідно наших конвенцій, до яких Україна приєдналася, коли була частиною Радянського Союзу. Конвенція 61-го, мені вдається, 71-го, і щось було в 80-му, якась там знову редакція. Там є чіткі списки, переліки. Оновіть ці списки. Проблема в тому, що оновлення списків не вирішує в комплексі проблему. Тому що проблема, вона є комплексна. Перше, необхідно дозволити лікарські засоби. По-друге, необхідно дозволити наукові дослідження. По-третє, необхідно дозволити виробництво сировини, з якої можна зробити доступні ліки. На жаль, якщо ви зробите зміну до постанови, ви дозволите імпорт і відкруєте ринок до імпортних засобів, на жаль, на яких українців не завжди буде вистачати грошей. І в цьому є величезний виклик. Чи маєте запитання, пане Андрію? Ну, знову ж таки, з відповіді опонентам, в принципі, Давайте тоді дамо слово нашим експертам. У нас безпосередньо і представники медицини присутні сьогодні в студії, юристи, в яких ми запитаємо, і, власне, що каже закон з приводу того всього. Але, пане Сергію, роз'ясніть нам, чи на часі і чи справді нам так горить і треба давно було вже легалізувати канабіс у медичних цілях, мається на увазі? Насправді, питання є некоректним. І тут ми маємо розглядати не питання легалізації канабісу, а питання якраз створення умов для реєстрації лікарських засобів, які основані якраз на канабіоті. Це перше. Президент озвучує питання саме так, як я вам його озвучую. Питання само по собі навіть не дискутабельне, тому що вирішення лежить в площині внесення змін в відповідну постанову Кабінету міністрів і наказ Міністерства охорони здоров'я, який реєструється в Міністерстві юстиції. І все. Мало того, наша виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я, пані Уляна Супрун, вона займалася цим питанням. Мало того, я вам скажу так, противниками є Національна поліція, зважаючи на корупційну складову. Але ж пан Аваков на міжвідомчому обговоренні погодив проєкт постанови Кабміну, якраз змін до постанови Кабміну, і зміни до наказу Міністерства охорони здоров'я юстованого. Але пані Уляна Супрун все зробила для того, щоб ця постанова не була винесена якраз на засідання Кабміна і була прийнята. Чому? Тому що, як ми вже зрозуміли з дискусії наших колег і в минулому парламентарів, на даний час лобіюється закон, який створює абсолютно нову галузь народного господарства, починаючи від виробництва, досліджень, продажу і таке інше. Я так розумію, ви не чекаєте на те, що комусь це може бути вигідно. Ну, а вже ж і зрозуміло, що подібні законопроекти, вони пишуться всі в певному фонді, в фонді відродження. І це все абсолютно зрозуміло. Крім всього,
Як ви розумієте, я от не розумію. Я підтримую створення умов і реєстрацію відповідних лікарських засобів. Ви їх обмежуєте. Ви закликаєте до обмеження цих умов, тому що ви закликаєте тільки дозволити конкретні ліки, але не дослідження, але не виробництво їх в Україні. Це не відповідає дійсності. Ми використовуємо, у нас є закон України про лікарські засоби, у нас є все ж таки відповідне законодавство, яке регламентує групу препаратів А, до яких відносяться прекурсори, наркотичні засоби, нейролептики. Тощо. Розумієте? Тому насправді питання спекулятивне. І митингарі, які митингують, як на підтримку легалізацію канабісу, ви подивіться, хто це. Ну, наприклад, ЛГБТ, які воно відношення мають до паліативної допомоги. Ну, якщо їм потрібно знеболити після коїтоса там певні частини свого тіла, це одне питання. Або інша субкультура молоді, да, яка там митингує, яке вони відношення мають до паліативної допомоги. Крім всього, в Сполучених Штатах саме головне, бо посилається на економічно розвинені країни і Сполучені Штати. Ми зараз подивимося, як в країнах світу. Вибачте, завершу. Є навіть окрема спеціальність в закладах охорони здоров'я – pain assistant. Так от, щоб ви розуміли, в роботі зазначеного фахівця препарати канабісу займають 0,1%. 0,1%. Угу. Розумієте? Так. Пан Сергій, чи маєте ви запитання до наших спікерів? Я якщо ви висловились, питання не маєте, так? Тоді, пане Дмитре, запитання до вас. Що сьогодні говорить закон насправді, так? І, власне, яка ситуація насправді з чорним ринком сьогодні? Я от хотів би прокоментувати слова колеги. Знаєте, тут от у нас є представник Батьківщини, яка традиційно блокує все цивілізоване, що можна зробити в Україні. А от колега висловлюється так, ніби він представляє тут, знаєте, ОПЗЖ. Оце соросяти, ЛГБТ, все таке інше. От... Це ну таке вже варварство, що просто вуха в'януть. Це перше. Друге, коли ми питаємо в Україні про закон та його дію, ми маємо розуміти, що насправді закон в Україні часто це просто декларація. Поліцейське лобі, воно не просто так протестує завжди проти будь-яких намагань легалізувати канабіс, хоча б для медичних цілей, медичної мети. А як ви відслідкуєте, якщо не для медичних цілей? Яким зараз розберемося. А як же існує? У нас чорний ринок наркотичних засобів саме рекреаційного характеру. Він існує під прикриттям поліцейського лобі, і більше ніяк. І я думаю, що... Ну, так і далі будемо існувати, тільки вже... Ні, розумієте, в чому суть? Коли ми кажемо, що можна там через окрему постанову, чи окремий такий урядовий підзаконний акт дозволити, скажімо, ліки, ми маємо на увазі, що для поліції реальної на вулицях це нічого не буде означати, що ці люди, вони будуть там ловити людей, скажімо, з якимись препаратами, будуть щось блокувати, будуть вимагати гроші, будуть будувати схеми. Тому, власне, і потрібна та загальна легалізація, яка може відбутися тільки на законодавчому рівні. Бо закон – це маніфестація того, що в Україні щось дозволене. І воно буде так зрозуміло всьому нашому народу. Це друге, що зараз я хотів сказати. Будуть мати ремарки. І третій компонент, він дуже важливий. Розумієте, коли ми говоримо в цій студії про легалізацію канабісу, ми маємо розуміти, що коноплі, а просто це називається коноплі, з нашим народом, з українцями, були набагато довше, ніж пан Аваков, ніж пані Тимошенко, ніж телебачення, ніж все інше. Тисячі років українці користувалися позитивним ефектом конопель. Саме для там лікувальних цілей. А тільки позитивним, і тільки в лікувальних цілях. Тут, вибачте, є позитивне, це такий комплексний елемент. Тільки в 20 столітті коноплі були заборонені внаслідок там спеціальних інформаційно-політичних кампаній. Це сталося тільки в 20 столітті. Розумієте? І ми зараз разом з десятками цивілізованих країн можемо повернутися до тої ситуації абсолютно нормальної, яка була до того, як в 20 столітті там різні лобі, різні мафіозні групи. Ми подумали, так що краще... феодалізму можемо повернутися. Ну, це ваша партійна позиція, я розумію, що років зараз забрати часу. Чи маєте ви запитання до наших візові? Будемо далі рухатись до наших спікерів. У мене, знаєте, є не запитання, у мене є побажання от до пана Андрія порадити Юлії Тимошенко, бо я, знаєте, давно слідкую за діяльністю Юлії Тимошенко, колись спробувати коноплі не для лікувальних цілей, а саме для рекреаційних. Може, вона стане добріше, знаєте? Наразі вона забороняє усе. У нас так, приватизація, концесії, земельна реформа, медичний канабіс. От просто все, що можна взяти
реально, що є в цивілізованих країнах і може зробити в Україні, Юлія Тимошенко завжди дякую. Проти. От, дякую, зафіксувала. Нехай, да. Зафіксувала. Пане Олександре, дивіться, ну от і справді багато критиків говорять, що легалізація марихуани і справді може призвести до того, що ну доживання і більш небезпечних речовин, і до того, що ну там всі, ну не знаю, чи можна назвати люди, які схильні до наркоманії, можуть да, ось мати більш вільний такий доступ до цієї історії, і ось може вона зрости загалом рівень людей, які залежні від наркоманії. Як ви на це дивитесь, що справді дивіться, є такий ризик? Дивіться, міфів дуже багато. Є міф один, що будуть всі палити на всіх кутах. Я хочу сказати, що лікарська форма, вона трошки відрізняється від цигарок. Там в більшості випадків пластирі, краплі, льодяники для діточок там, чи желейні ведмедики. Міф другий, що збільшиться чорний ринок. Я вам скажу відверто, це просто така маячня. Тому що чорний ринок вже є. Ті споживачі, які хочуть купити ці лікарські, рекреаційні наркотики, вони їх завжди купують. Неважливо, є в нас поліція, немає, вона не виконує свою певною мірою функцію. І білий ринок, він не впливає. У нас є зараз в обігу паралельному, є ліки з опіати. Морфій, який є і дістається як лікарський засіб для пацієнтів. А є героїн, який так само можна на вулиці в чорному ринку купувати. Ви знаєте, навпаки, ви розумієте, що чорний ринок буде навпаки, противитись найбільше таким так законопроектом? Так він навпроти лобі. І от якраз лобі те, щоб залишити все як статус-кво. Так. І нічого не міняти. Тому що ті, хто хочуть рекреаційний канабіс, вони не будуть ходити до аптеки чи намагатись купити рецепт. Тому що йому дешевше в телеграм-канал зайти і купити, і не бути під контролем, щоб десь світитися. І ключовий момент, йому не потрібен желейний ведмедик чи людяник, який дітям при епілепсії дають. І краплі йому не потрібні, тому що йому потрібна цигарка, яку не може на куті там десь в закладки взяти. І от якраз досвід країни, я закінчую, які зробили ці кроки, чорний ринок зменшився в рази, тому що пацієнти пішли з чорного ринку. Дякую дуже. Ми зараз подивимося, ми підготували наші колеги великий матеріал про те, як це працює у світі. Тоді запитання і до пана Андрія також. Дивіться, а що натомість може запропонувати і що реально робить держава сьогодні для того, аби полегшити да, життя тим людям, які ось потребують таких ліків спеціальних? Я думаю, що просто треба неврегульовані питання врегулювати, в тому числі достатньо нормативних документів на рівні Кабінету міністрів. І я думаю, що якщо буде якась потреба у людей, і лікар це буде бачити, він може рецептурно все це питання під контролем держави вирішувати. Так, але дивіться, ну, в 13-му році, наскільки я розумію, стратегія державної політики щодо наркотиків була так, яку ухвалили в 13-му році, і вона за 7 років так і не була реалізована. І саме ця стратегія передбачала, зокрема, розробку правової бази для легалізації медичної марихуани. Поправте мене, якщо я помиляюсь, якщо це так, і наскільки би вона вирішила взагалі ті проблеми, панове експерт? Ми з вами вже поговорили з цього приводу. Я сказав, що питання, якщо стосується питання вирішення і в площині медично-експертної спільноти, вона з цього приводу вже висловилася. Так, є абсолютна підтримка безпосередньо створення умов для реєстрації лікарських засобів, які в основі є канабіоїд. Це перше. Друге, от з приводу ярликів, яких колега-експерт вже до мене приклеїв, що я прихильник ОПЗЖ або ручкового міра. Я вам хочу сказати, на відміну від вас, коли ви ухилялися від мобілізації, то я з 14 по 19 рік проходив службу в Збройних силах, в АТЦ СБУ і в службі цивільного захисту. Це по-перше. Тому ви стриманіше висловлюйте з цього приводу, бо зуби можуть переміститися по сагітальній площині у затилок. Ні, пане Сергію, ми прошу, давайте коректно і по темі. По темі питання, воно навіть не стосується дискусії певної. Розумієте, зрозуміло, що органи державної... Чи згодні з тим, що чорний ринок треба врегулювати тоді в такому випадку? Який сьогодні чорним ринком потрібно боротися в рамках правового поля і правоохоронної системи нашої країни. Треба вдосконалювати правоохоронну систему. А не створювати, завдяки спеціалізованому законодавству, створювати певну галузь народного господарства, розумієте? Зрозуміло, напівкримінальну. Напівкримінальну, так, з метою отримання прибутку, ви розумієте? І спекуляція певних організацій про те, що у нас є потреба 2 мільйонів пацієнтів, не від
відповідає дійсності. Можна одну. Щороку реєструється 100 тисяч онкохворих, 100 тисяч. Як ви думаєте, всі 100 тисяч вони мають потребу в паліативній допомозі? Не якраз за допомогою препаратів, основаних на канабісу? Це не відповідає дійсності. 10 секунд буквально далі. І я хотів би звернути увагу, у нас якимось останнім часом якась дивна річ. Експертами записуються люди, які жодного року не працювали в цій галузі. Вони повчають людей, які по 20-30 років працювали, захистили дисертації. Тоді їм кажуть, мовчіть, ви там за когось чи там застарілі. Я кажу, якщо ви хочете, то послухайте фахівців, які безпосередньо з цією проблемою працюють. Ті ж лікарі, послухайте їхню думку. Чому якийсь хлопчик, який закінчив інститут, зразу став великим грантовим експертом, він повчає людей, які все життя виходить, в цій сфері працювали. Виконувачка обов'язків Уляна Супрун теж була не експертом, та? Ну, бо вона лобіювала це питання також. Уляна Супрун мала медичний диплом на рівні медсестри, розумієте, а не лікаря. Аваков погодив під час міжгалузевого обговорення, Аваков погодив зміни до постанови Кабміна та наказу Міністерства охорони здоров'я. Чому пані Уляна не внесла на засідання на уряд і безпосередньо не винесе це питання на голосування? 10 секунд для вас, пане Олександре. Це відповідає дійсності, тому що на уряді якраз було завалено паном Аваковим прийняття цього рішення, тому що воно було погоджене, в останній момент було збито. Питання в іншому. Да? Погоджено, тобто, але збито. Було збито, да? Тому що уряд не прийняв ці зміни до тої постанови. Просто треба називати речі своїми іменами. Можете погуглити та відео знайти з того засідання. Питання в іншому. Тут питання взагалі девальвувати. Девальвувати, залишити як є, статус-кво, щоб залишився, який є. Звісно, в статусі кво ми розуміємо, що зацікавлено, по-перше, ті, хто керує чорним ринком. І, звісно, фармакомпанії – це величезні гроші. Вони не хочуть бачити на українському ринку собі конкурента. Тому що цей конкурент менш токсичний і більш ефективний. І от я хотів би пану Сергію зворотній зв'язок дати, що не лише паліативним пацієнтам приписується на заході канабіс. На відміну, я у вас лікар. І так само, ну я розумію, можливо, ви просто лікар, так. А ви багато робот і досліджень прочитали на англійській мові. Я вам скажу навіть більше. Я старший науковий співробітник і доктор медико-біологічних фантастично. Наук. Фантастично. Так само використовують коноплі, щоб зменшити побочний ефект від хіміотерапії та променевої терапії, проти, коли у людей немає апетиту, коли в них немає, коли вони блюють постійно, протиблювотний засіб. Це використовується. І багато інших ще випадків, коли використовується конопля. При розсіяний склероз. Допомагає чи не допомагає? Виключно. В паліативній допомозі. Постравматичний синдром. Постравматичний синдром. Я можу вам зараз десятки... Назвіть мені... Цю категорію пацієнтів, яка вона у нас? Ми мусимо рухатись в рамках формату нашого проекту. Скільки громадян потребують подібної допомоги? Називають понад 2 мільйони. Хворих 1 100 000. Кожного року 100 000. Мільйон українців відносяться до. Вони хіміотерапію проходять? Не всі. А що вони роблять? Мільйон – це диспансерна група. Хіба то може замінити хіміотерапію? Ну, не за хіміотерапія якраз одна з моментів, окрім операції, для того, щоб прибрати ракову пухлину з організму. Панове, зараз перейдемо до соціології, подивимось, що говорять нам останні соціологічні дані з приводу цього запитання, бо торік соціологи групи «Рейтинг» розпитали українців про їхнє ставлення до легалізації медичної марихуани в Україні, і майже 60% опитаних підтримує узаконення канабісу в медичних цілях, хоча третина громадян противиться цьому рішенню. Близько 10% не визначилися взагалі зі своєю позицією. Протягом дня ми пропонували нашим глядачам долучитися до нашого етеру і голосувати. Питання звучало так. Чи підтримуєте ви легалізацію канабісу з медичною метою? Думки поділилися нерівномірно. Так, підтримують 66%, ні, не підтримують 34%. Я нагадаю, звичайно, що це голосування не є репрезентативним. Я впевнений, що з тих 60, 80% не знають, що таке канабіс. Дивіться, зараз поговоримо про це. Ви б запитали б у них спочатку, що таке канабіс. Це голосування висвітлює думку винятково глядачів нашого телеканалу. Не знаю, якими будуть результати того опитування, яке проведе Володимир Зеленський 25 жовтня, так, і що скажуть люди, і як наскільки воно буде.
буде репрезентативним і як воно буде імплементуватися. Але ми, свою чергу, запропонували людям те, про що ви говорите. Чи знають люди і чи розуміють, які питання їх бентежать взагалі у цій темі, то ми вийшли на вулиці для того, аби у них запитати. І давайте послухаємо. Це головне питання, без якого не можуть жити громадянин України. Каже президент, що всі говорять про це на кухні з таксистами і вдома. Не знаю, чому ви, пан Павловський, про це не говорите, а всі про це, очевидно, говорять, якщо довіряти президенту. А послухаємо першого, і кожен зі спікерів по хвилині на відповідь. Прошу. У мене є запитання, чи не будуть люди в нашій країні зловживати цією речовиною? Хвилина, пане Олександре, до вас. Питання абсолютно справедливе. Чи не будуть зловживати? Дивіться, ще раз, я вже відповів трошки раніше. Чорний ринок, він вже є, існує. І зловживання вже є. В незалежності від того, що ми тут обговоримо, прийметься закон чи не прийметься, зміниться постанова чи не зміниться. Чорний ринок є, існує, і він комусь вигіден. Да? Тобто, звісно, споживачами, тих, хто продають. Наше завдання, щоб пацієнти, яким потрібні лікарські засоби для того, щоб якісно жити, щоб у дітей було менше нападів, якщо ми говоримо, чи судом, якщо ми говоримо про епілептиків, щоб у людей зменшився больові ефекти, щоб вони приходили в аптеку і в контрольованому рецепту, в контрольованому обігу, тому що ніхто не вигадує велосипед. Та сама система, яка існує при виробництві опіатної групи, буде так само застосована для вироблення препаратів з конобіноїдної групи. Тобто нічого, буде все під контролем держави. Це ніколи не попаде на чорний ринок. Тут дивіться ключове. Чи є у вас абсолютна впевненість в тому, що держава зможе контролювати і стежити за цим? У нас зараз є ринок, і зараз у нас є. У нас є чіткі аптеки, у нас є чіткий алгоритм контролю, сировина, фармпідприємства, контрольовані аптеки і рожеві рецепти, коли пацієнти можуть отримати ці ліки. Є механізм. Ми той самий механізм використовуємо для цих лікарських засобів. Просто до обмеженого переліку лікарських засобів з таким обмеженим обігом ми додаємо ще додаткові лікарські засоби, які можуть допомагати. Чи можуть фармкомпанії лобіювати тут свої інтереси в цьому контексті? Тут я скажу відверто, що тут лобісти є як фармкомпанії, які в плюс лобіюють, і так в мінус, тому що не хочуть мати конкурентів. Про це більше поговоримо. У нас заплановане ціле питання з того приводу. А пане Андрій, ну те саме запитання для вас, да, чи будуть зловживання і чи вірите в те, що держава зможе бути ефективним таким куратором цього питання? Так? От знаєте, от якраз в тому то й проблема, що при нашій прогнилій правоохоронній системі, да? І ми кажемо про зловживання. За зловживання треба карати. Я просто боюсь, що воно взагалі вийде з-під контролю у держави і будуть прикриватися легальністю. І хотів би нагадати, чисто історично, згадайте опіумні війни в Китаї, да, і з чого вони почались. І, до речі, якщо коротко, да, були вільно продаж наркотиків опіуму в Китаї, і коли там вже засягали мільйони, то тодішній уряд китайський, да, імператор, заборонив торгівлю опіумом. І після цього західні країни, аж до війни, почали давити на Китай, щоб він знову дозволив, тому що їм приносило ці великі прибутки. І так само я боюсь, щоб Україна не стала просто черговим ринком збуту наркотичних засобів, вже напівлегальним. Хабом, ви казали. Да. Так. Дозвольте маленький лігнеп, просто дуже короткий. Якщо 10 секунд ви вкладетесь, тоді у нас брак часу. У нас просто дискусія зараз триває так, що ніби препарати з конопель, там якась пігулка, якою можна закинутись і отримати наркотичний ефект. Насправді це неправда, тому що є абсолютно різні ефекти від конопель. Конопля – це така дуже особлива рослина, яка має окремий лікувальний ефект і окремий наркотичний ефект. І в Україні, до речі, вже розроблені сорти конопель, в нас є взагалі потужний інститут з цього приводу, які мають лише там лікувальні властивості або лише промислові властивості і не мають наркотичних властивостей. Ми говоримо зараз саме про медичний канабіс. Медичний канабіс не дає наркотичного ефекту. Це не те, що там закинутись і відчувати кайф якийсь, розумієте? Це як там, можна грубо порівняти. А де гарантія, що молодь буде закидуватись саме тим канабісом? В тому, що зараз на вулиці можна купити все, що завгодно, завдяки отаким політикам, як Юлія Тимошенко та інші, які за 28 років довели державу. Вам шпилить Юлія Тимошенко. Але ми даємо, слухаємо ще одне запитання від Каянина, прошу. Чи буде перевірка тих людей, яким справді потрібен цей канабіс?
Отаке питання, пане Олександре, хвилина. Згідно закону, там віддавалося рівно півроку для того, щоб реалізувати, зробити всі підзаконні акти. Звісно, необхідно, по-перше, медичні протоколи, на основі яких потім лікарі будуть виписувати це. Звісно, має підготовитись фарміндустрія, виробити цей запас лікарських засобів. Ну і, звісно, навчання лікарів. Це буде певний процес контролю, всі, як і зараз, якщо це наркотична речовина, до речі, зараз є величезний контроль. І в чому, до речі, величезна проблема? Я зараз одну невеличку річ скажу. У нас по покриттю знеболюючих безпосередньо морфін. У нас багато сімейних лікарів, вони бояться виписувати морфін. І це величезна проблема. Вони хочуть колегіально, тому що у нас каральна система таким чином. А тому що бояться порушень, тому що величезні санкції до лікарів. І у нас за цього, пане Андрію, вам повезло, коли вам давали знеболюючих достатньо кількості. Покриття знеболюючим, ви можете отримати статистику від організацій, які займаються моніторингом, не більше 50%. 50% не отримують знеболення взагалі. Це дуже важлива цифра. Це ви розумієте той рівень страждання, який люди постійно переживають. Ви знаєте, це в моєму розумінні, це держава, яка призвела до цієї системи. Це тортури. Йде на чорний це тортури. Ринок, купує, так, вони йдуть на чорний ринок, тому що люди примушені якось задовільнити і придушити цей біль. І вони йдуть на чорний ринок, тому що держава не виконує свою головну функцію. Хвилина, ремарочка, 10 секунд. Що просто, коли колишній народний депутат каже, що йому щось дали в лікарні, це означає, що народному депутату, колишньому чи там чинному, дадуть все, що завгодно. Простій людині знайти допомогу. Значно складніше. Ні, це не пересмикування, тому що ми говоримо насправді про українську медицину. Я лікувався вже після 5 років. Хвилина для пана Андрія на те саме запитання, яке ми почули, чи буде перевірка тих людей, яким насправді потрібен. Ви знаєте, оця грантова братія, не маючи кваліфікації, знань, вона весь час переходить на особистість. Їм треба образити опонента, тому що нема критих аргументів і фактів, да, доказових. Тому ображає опонента, каже, що він некомпетентний, що він застарів. А от ми нові обличчя, ми от тут зараз все порішаємо. Як порішали, ми зараз бачимо по зеленій владі, що диктат дилетантів і... От я хочу, щоб... Я не знаю оці цифри, що ви називали покриття. Я сподіваюся, що фахівці, люди, які цим займаються, лікарі, вони зможуть сказати, яка дійсна ситуація. Так. Прошу, якщо коротко, пане. Розумієте, лікарські засоби, в основі яких є канабіс, це рецепторна група препаратів, про яку можна говорити перевірку. Ці засоби стосуються, лікарські засоби, виключно для пацієнтів. Відпускаються вони за рецептом. Розумієте? Але у нас тут дискусія. У нас двоє людей в студії говорять про легалізацію канабіуса, а двоє людей у нас говорять про створення умов для реєстрації лікарських засобів. Який канабіс? Розумієте? Пане Сергію, який от канабіс? От, крім читали того, дозвольте, закон, який я написав? Дозвольте, я вам нагадаю, що... Ви просто його не читали, ви зараз це обговорюєте. Ви зараз мене звинувачуєте, що я хочу легалізувати... Послухайте мене, будь ласка. Я вам нагадаю, що в минулому скликанні парламенту я був керівником секретаріату міжфракційного депутатського об'єднання «Здоров'я нації». Фантастично. Я читав всі законопроекти, які стосувалися безпосередньо медичної галузі. Окей. І так само з вашими колегами, наприклад, з Весіловою Наталією Васильовною, багато працювали. Але ви сьогодні обмовилися з приводу препаратів синтетичного опіуму. Ви пам'ятаєте, що у нас була якраз ініційована так само Джорджем Соросом свого часу в нашій країні програма замісної терапії. Пам'ятаєте? Було таке? Було. Я не є спеціалістом. То в чому запитання, пане Сергію? Ну, ви відповідаєте від формату. Якщо у вас є запитання, питання, пане Сергію. Ні. Ви спроводили аналогію. Що, я сказав, що у нас є достатньо знеболюючих. Ви проводили аналогію виробництва відпуску і такого іншого препаратів канабісу і порівняли їх безпосередньо з препаратами синтетичного опіуму. Вірно чи ні? Я вам задаю питання. Так от у мене запитання. Після того, коли у нас була запроваджена програма ПТРС, да, замісної терапії. Ми подолали цю проблему чи ні? Чи у нас фармвиробництва досі виробляють виключно препарати Трамадол, да, іншої опіатної групи і таке інше? І вони у нас на даний зрозуміло час... Зрозуміло.
відпускається не лише виключно за рецептами, як ви знаєте, а й з-під поли і за угла. Окей, да. Це питання абсолютно не стосується цієї системи. Перше. Це зовсім... Так ви ж по цій системі плануєте запитання. Ще раз хочу сказати, у нас є чіткий підхід з точки зору рецептурної групи. Я, до речі, хотів би пана Сергія спитати. Скажіть, пане Сергію, от є такий лікарський засіб, який я можу прийти до аптеки, називається налбуфін. І просто купити. А ви знаєте, що в нього... Це опіат. У людини є потім ломка, щоб потім не так само толерантність розвиватися. Це взагалі без рецепту продається. А зараз ми говоримо про лікарські засоби, які будуть за рецептом випускатися по цій системі, згідно нашого закону, який я написав. Я, до речі, сподіваюся, що все ж таки 10.313 ви читали. Якщо саме він стане основою, так. Ну, я думаю, що він наступного тижня буде зареєстрований інший закон. Дякую. Так ось, у нас був приклад. Дякую. Проблеми наркополітики у нас є величезні, тому що наркополітика у нас тягнеться підходи з Радянського Союзу. Замість того, щоб брати політику, яка більш є ефективно, наприклад, зараз фантастичний приклад Португалії, за рахунок зараз чого лібералізація зменшилась споживання важких наркотиків. У нас закручують гайки навпаки, в інший бік, і ми маємо зовсім іншу історію. Але я погоджую з вами, що величезна чисельність фармкомпаній досить непогано на цьому заробляють. На цих всіх препаратах. Почули. І у нас є легальний ринок наркотичних речовин. До речі, так. В Штатах так само проблема. Окситоцин там чи інше. Там була питання. Ціла епідемія по вживанню опіатів. Запитання, прошу. Чи вважаєте ви, що то реально потрібна справа наразі і вистачає набагато більше інших проблем в Україні, аніж легалізація? Дякую, почули. А давайте, пане Андрію, хвилина для вас і запитання це для вас, так? Ну, на що, можливо, більше щось треба було звернути увагу, аніж таке питання? Ну, ви зверніть увагу, що взагалі до, так скажемо, внесення в опитування цього питання, про нього взагалі, я впевнений, 90% мало що знало. І їх це не турбувало. Тому що, якщо подивитись дійсно на соцопитування, вже із року в рік людей турбує проблема вирішення проблеми війни і миру. За високі тарифи, ціни, за низькі заробітні плати, пенсії. Ось це три питання, які з року в рок турбують наших громадян. А оце питання, якщо ви його ставили, ну десь там 15-20 по ступеню того, як це людей турбує чи впливає якось на їхнє життя. І от не в змозі нинішня влада вирішити жодне з трьох питань, воно тоді відвертає увагу отакими питаннями другорядними, хайповими. Але це питання було в риториці кандидата ще на президента Зеленського. Я вам навіть скажу більше того. Я так впевнений, що Офіс президента, самого Зеленського, сама відповідь, яка вона там буде на ці питання, не турбує. Тому що все це опитування, це маніпуляція. І тільки одна мета – заманити, щоб більше людей підняти явку, прийшло на вибори. І щоб саме їхніх слуг, які зараз втрачають, якимось чином підтримати. Це ви говорите про те молодіжне ядро, яке нібито має прийти і явку забезпечити. Є така ілюзія, що нібито це так дуже сильно турбує молодь, так. Що ж прямо нема пане куди. Олександр, хвилина до на вас. Питання працевлаштування там і так далі, майбутнього. Які було б нагальніше винести на перший план. Хоча це питання, яке і ви озвучите, воно знаєте, в мене, от я частково погоджуюсь з паном Андрієм стосовно того, що там 90% забуло вже про це питання. Звісно, а я хочу вам сказати, що 5% кожного дня прокидаються з цим питанням. Для 5% спеціальний спосіб можна вирішувати це питання. 18 тисяч родин з дітьми з фармрезистентною епілепсією, вони кожен день живуть з цим питанням, коли держава має це виконати. Ви знаєте, от це питання... Ніхто ж не заперечує, що держава повинна врегулювати це питання. Воно є маніпулятивно. Воно заключається в тому, що у нас завжди в Україні є багато питань, які є надважливими. І не завжди у нас, от, наприклад, от зараз у нас не самий класний момент от це робити, але у нас завжди класний момент нічого не робити. От в цьому є проблема величезна. Ми в Україні ми можемо багато питань заговорювати і жодного не вирішувати. Дякую. Давайте ще одне запитання почуємо і будемо дивитися відеоматеріал про те, як у світі це працює. Яка буде правова база під це? Наскільки воно виправдано в європейських країнах? Про правову базу.
базу, пане Андрію, якою б ви хотіли, принаймні, якби вона була, і як вона має бути виписана для того, аби урегулювати всі ці питання? І рецептурні, і про регулювання ринку, і про корупційну складову, і про все інше. Хвилина. Ну, повинна бути нормальна, цивілізована державне регулювання і державний жорсткий контроль в цьому питанні. Як в більшості європейських країн. Я не бачу тут предмету законодавчого регулювання. Це можна врегулювати постановами Кабінету міністрів. Створити, оновити, якщо вони застаріли, ці списки спеціальних препаратів і вирішити це питання під жорстким державним контролем. Пане Олександре, до вас те саме запитання, да, про юридичну базу. І перейдемо дивитися матеріал, як в європейських країнах, і будемо аналізувати міжнародний досвід. Будь ласка, в 30 секунд вкладіться. Ви знаєте, у нас завжди така історія з нашим законодавством, воно іноді буває фантастично виписане. У нас жорстке законодавство компенсується необов'язковістю його виконання. Як би ти закон написав, чи під законку, воно може не працювати. Ми ж знаємо, ми живемо в Україні кожного дня. Наш закон був виписаний, в чому був величезний плюс? І чому ми знайшли, величезний компроміс з поліцією? Електронні реєстри рецептів, тому що фактично, щоб не було підробок паперових, да? І система вона буде врегульована і більш якісна з точки зору онлайн з використанням сучасних технологій. І, звісно, це означає, я що не можна буде домовитися з лікарем, знаєте, для того, аби він виписав відповідного рецепту. Знаєте, я вам скажу, скажу таку річ. Коли це зробили в Сполучених Штатах, в одному з штатів, там були зловживання лікарів. Да, вони виписували рецепти, люди йшли в аптеки і купували. Ви знаєте, для мене, як члена суспільства, так само, якщо там буде 2-3% зловживань з рецептами, для мене це вигідніше, ніж людина ці гроші понесе на чорний ринок, якщо він так якимось чином вийде. Хоча в законі у нас прописана додаткова відповідальність, у нас є відповідальність лікарів. За рахунок електронного обігу це зменшено, тому що це можна постійно перевірити контроль, тому що в Канаді є фантастична історія. Ви можете проаналізувати і знати навіть з якого куща знята оця квіточка, з якої зробили екстракт, який продається в цій аптеці. Так. Тому що максимальний контроль, тому що люди розуміють відповідальність, а найголовніше розуміють, що вони можуть втратити ліцензію. Якщо вони втрачають ліцензію, то все, вони не можуть займатися цим бізнесом. Пане Дмитре, це нормальна історія, коли ми вибудовуємо контрольовану систему з урахуванням нових технологій. Чи можливо це юридично зробити в Україні? По-перше, я хотів прокоментувати історію про опитування, власне, що кажуть, там от є тільки багато дуже питань, коротко, які там лімітовані час. Значить, набагато більше. Можна звернутися просто до Конституції. У нас Конституція визначає, що життя і здоров'я людини є найвищою цінністю. Гідність. Власне, тут є питання про здоров'я людини. І тому от та ієрархія питань, там тарифи, там щось інше, звісно, це важливо. Але не можна там питання тарифи вирішувати в опитуваннях, я думаю, на референдумах. Не можна питання бюджету вирішувати. Але якщо є таке суперечливе, етичне питання, в якому ну, там що ж, Зеленський люди питання конфліктують про землю щось одне, щось опитування, інше, ми говоримо, можна що поговорити про здоров'я. Землю. Але це питання про здоров'я. Тому, розумієте, оця от, певна історія, що те от питання, воно там хвилює набагато людей. Насправді це люди, ну, чиє здоров'я безпосередньо від цього залежить. І дивіться, якби так само це можна було ставити питання про орфанних хворих, загалом так, звісно, про медичну реформу і про інших. Так, звісно, ну, але тут не треба робити от такий крок до легалізації. Тому що якщо ми робимо це лише постановою, скажімо, там, або якимось іншим актом Кабміну, там, що, чимось таким, ми дозволяємо лише самі от певний перелік препаратів, але всю сферу, яка це поєднує, там дослідження, виробництво в Україні цього всього, воно не дозволяється. І розумієте, так у нас наукові цього дослідження не заборонені. Заборонені. Цього заборонені. Пане саме Андрій, тут проблема. Науковці і, не можуть чіпати в тому такий цю підтекст, взагалі. Що тут обов'язково наркомафія на цьому щось може зробити. Наркомафія на цьому насправді вже давно заробляє. Це перше. Так. Нас поліція вбила людей вже більше, ніж коноплі за всю свою історію, розумієте? І ми це говоримо так, що коноплі це ніби щось таке погане. Якби от у 20 столітті не склалася так система в світі, там, в засобах масової інформації, в політиці, що це заборонили, ми б вже це давно дивіться, мали того, і навіть не сперечалися. Пане Дмитре, це те, про що ви говорили на самому початку, да? Наші колеги підготували матеріал, у чому різниця між медичним та повсякденним вживанням канабісу і як це регулюють у світі. Ми зробили матеріал, наші колеги проаналізували, як то в світі, давайте подивимось. Марихуана та канабіс – сленгові назви висушених та подрібнених конопель для вживання. Через те, що хімічний склад містить психоактивні речовини, з яких можна виготовити наркотики, наприклад, гашиш, використання рослини має бути законодавчо врегульованим.
Легалізація речовини буває повною, коли на всій території країни можна без обмежень купувати, зберігати і вживати канабіс, або частковою, коли можна вживати лише в певних кількостях і певних місцях. Існує також поняття декриміналізації, коли формально вживати не дозволяють, проте на практиці покарання немає. Загалом канабіс вживають для лікування і зміни стану свідомості. Повністю легалізована марихуана лише у двох країнах світу – Уругваї та Канаді. Майже в усіх частинах світу є держави, в яких частково дозволене використання канабісу. На американських континентах – це окремі штати США, Мексика, Бразилія, Чилі, Еквадор тощо. У Європі – Іспанія, Португалія, Нідерланди, Бельгія, Великобританія, Німеччина, Чехія, Мальта. А в Азії – Індія, Камбоджа та Непал. Також в Австралії. Виключно в медичних цілях коноплі використовують у Туреччині, Фінляндії, Італії, Замбії, Македонії, Польщі та Швейцарії. 3, 2, 1. І ми маємо перше легальне придбання марихуани в Канаді. Тепер траву легалізували, я не знаю, що про це сказати, але це точно не найгірше, що може статися у світі. В Україні поширення та зберігання канабісу карають законом. Зберігання до 5 грамів передбачає адміністративну відповідальність, якщо ж більше – кримінальне переслідування. Застосовувати коноплі в медичних цілях також забороняють. Окрім того, навіть наукові дослідження лікувальних властивостей марихуани переслідують законом. Спеціально обладнана кімната з витяжками, лампами освітлення та кустами роду коноплі. Повну кількість буде озвучено після проведення слідчих дій. Термін «медичний канабіс» виник у процесі боротьби світової спільноти з урядами багатьох країн, насамперед Канади та США, за легалізацію речовини. Основний психоактивний компонент із конопель – тетрагідроканабінол або ТГК, а не психоактивний, який застосовують у медицині – канабідіол або CBD. Тисячі років тому люди знали про лікувальні властивості конопель. Наприклад, мореплавці курили гашиш для подолання морської хвороби. Сьогодні ефективність ліків на основі канабісу визнають не всі вчені, лікарі та організації. Проте дослідження доводять, що за допомогою медичної марихуани можна вилікувати або поліпшити стан при епілепсії, анорексії, безсонні, синдромі Туретта, хворобі Крона, психозах, депресіях, нудоті від хіміотерапії, болях при онкозахворюваннях. Водночас медики погоджуються, що лікування має бути під обов'язковим наглядом. Форму прийому і дозування препарату визначає лікар. Дякую моїм колегам про матеріал. Давайте коротко по хвилині, буквально про міжнародний досвід, який ви бачите ближчим до нас і як би нам треба було вчинити. До прикладу, пане Олександре, наша сусідка Польща і Туреччина, да, виключно в медичних цілях коноплі використовують. Ви як бачите, нам би було не зле взяти за основу їхній саме досвід? Чи якоїсь країни ви бачите краще було? Коли ми писали закон, ми в першу чергу брали досвід провінції Квебек. Тоді ще не було в них рекреаційного використання, в них було лише медичне використання, тобто там досить велика була індустрія якраз вирощення. І там величезна побудова контролю і величезний перелік вимог до цих теплиць, в яких вирощуються ці рослини. А потім ми використовували так само досвід Ізраїлю, тому що в Ізраїлі понад 20 років вже медичне використання, і в них величезна база досліджень, які просто доводять ефективність, якраз медичну ефективність цих лікарських засобів. І в результаті після нароблення велосипеду, тобто ми змоделювали систему, подивились, як її вбудувати в систему вже існуючого українського законодавства, тому що ніхто не дозволить тобі перебудувати систему. Ти маєш найкращі речі адаптувати, вшити в наше законодавство. І ми виробили реальну формулу, яка задовільняла на той момент і МВС, і МОЗ, і багатьох інших. На жаль, просто в парламенті восьмого скликання... Задовольняла хотілки, знаєте, задовольняла МВС. Є багато вимог і багато стейкхолдерів будь-якого законопроекту, багато учасників, яким, тому що МВС має потім виконувати цей закон в першу чергу, і МОЗ на базі там Держлікслужби там тощо, і вони мають розумітися, які норми працюють, не працюють. На жаль, восьмої каденції
Франції у нас були довчасні вибори, і вибори на носі, і, звісно, у нас не вистачило політичної волі. Хоча я хочу нагадати, понад 100 народних обранців з 8-ї каденції підписались під тим моїм законопроектом. Угу. Я сподіваюся, що все ж таки 9-та каденція виконує обіцянки, тому що вони йшли разом вони з Володимиром. А ви впевнені, що буде саме ваш законопроект? Я зроблю все для того, пане Андрію, для того, щоб цей законопроект був якісний. Да? Може, я там в надрах офісу президента? Пане Андрій, я розумію, що буду виступати публічно і казати, що ця норма, вона є токсична, ця норма буде токсична. Я буду намагатись друзів народних обранців, які зараз в 9-й каденції, щоб вони поправками покращили законопроект. Але з числа «Слуг народу» у вас є друзі? Ви розумієте, що я, так як я був там залучений в багато процесів, тобто і публічної адвокації багатьох законопроєктів, ну я знаю фактично з усіх фракцій, багато депутатів, ну понад 40%, вони перейшли з 8-ї каденції на 9-ту каденцію. Тобто я сподіваюся, що 9-та каденція зможе зробити виконати обіцянку, яку вони дали перед виборами. Дякую. Дивіться, пане Андрію, ну от ми часто апелюємо, да, там до того, до різного досвіду, і земельного в тому числі, да, як в Польщі, там як в інших країнах. От у них це працює така історія. Чому ми так противимось? Ще раз хочу сказати, що при нинішній прогнилій правоохоронній системі, при тому, що у нас є питання до так само до влади, до якої нема довіри, да, ми просто можемо благими наміреннями, да, як кажуть, збільшити кількість зловживань, вони будуть вже не кримінальними, а напівкримінальними, да. І просто збільшимо кількість людей, які є залежними від специфічних препаратів. Невеличку репліку, так, можна? Можна, так. Я все ж таки хотів там невеличку репліку стосовно цього. Ми не збільшимо. Це паралельні світи. А людина, яка має наркозалежність, їй не потрібні пігулки морфію. Чому? Тому що вона може там отримати чи ширку, чи інший там героїн там тощо. Вона не звикла тримати ін'єкції, які продаються в аптеці. Тому що, по-перше, це складно, іноді дорого. Да? Але у нас та сама історія. Людина, яка зловживає наркотичним речовним, в неї зараз все є. Наше питання, ключове питання. А ви не думали, що там такий шлях, пане Андрію, від легких наркотиків, да, потім поступово прийде до більш важких і міф, до прямої залежності? Знаєте, так само міф, тому що досвід Португалії, статистичні дані, коли в них було споживання початку нульових, до реформи наркополітики, лібералізації питання взагалі наркозалежних, відсоток ін'єкційних наркоманів, які вживали героїн та інші важкі наркотики, був величезний. Зараз він зменшився за рахунок того, що було в більшій доступності і легальності, держава змінила своє ставлення до людей, які хворіють на хворобу, на залежності. І в них зменшилось, люди переорієнтувались навпаки з важких на легкі і припинили взагалі вживати. Ключова річ, це паралельні реальності. Зазвичай люди, які вживають для рекреаційних цілей, вони не йдуть в аптеку. І у них вже все вирішено, і вже все є. Для нас ключове завдання, щоб пацієнти йшли в аптеку, а не на чорний Пане ринок. Це ключова секунд. Задача більше цього закону. Ну, бо брак часу. Дозвольте питання. Тоді поясніть дефініцію рекреація. Ну, для задоволення. Для задоволення, використання для задоволення. Але зараз не пропонується взагалі, розумієте? От я розумію, реабілітація. Дискусію про медичні препарати. Якщо ви там дозвольте маленьку репліку. У нас така дискусія, яка вже відбувалася там тисячі разів в Америці, в Канаді, в Англії, Франції, Португалії, всіх інших. От там народився такий жарт. От стосовно того, що там з марихуани переходить на тяжчі наркотики. От 100% наркоманів починали з молока. 100% наркоманів, тому що люди починають з молока. І ми не можемо звинувачувати молоко в тому, що хтось там став якимось наркоманом. Ну, це за вуха притягнуті. Так само з марихуаною. Це так само абсолютно, таке ж порівняння. Немає жодного наукового дослідження. Хтось переходить не, до чашу. Мені 10 секунд, а іншому експерту. Даю вам ще 10 секунд, якщо у вас є ще одне запитання. Ми тут в форматі запитань все-таки якось намагаємось програму будувати. Я нагадаю, що в Україні вирощується червоний мак, опіумний мак. І ризики набагато вищі. І спеціалізованого законодавства, яке регламентує зазначену галузь, немає. І пирожки з маком роблять. Ну, надо ж. Ми переходимо до питань від лідерів. І не регулюють законом це. У цьому блоці зазвичай свої питання озвучують політологи, блогери, іноді навіть зірки шоу-бізнесу. Я пропоную почути фахове перше. Доброго дня. У мене наступне запитання. Найбільш болючим питанням у сфері медичного канабісу я особисто вважаю таке. Чому ви досі
цього не зробили. Фахівці, які у нас відповідальні за прийняття рішень, яким вже делеговано було такі повноваження без жодних квазі-референдумів, без жодних виявів так званої народної волі, народним депутатам, які мали законопроект в 8-му скликанні парламенту і не довели його до переможного кінця. Тобто не врегулювали медичний канабіс для потреб медицини, наукових досліджень і для доступу тих пацієнтів, які в Україні потребують цих ліків. І чому ще рік після цього нічого не відбувалося? Пане Панасенко, ну дивіться, ну і справді, ви були одним з авторів законопроекту, і так довго тягнулася вся ця історія, а з чим зіштовхнулись? Та? Чому був такий спротив? Знаєте, коли? От я погоджуюсь, це Тарас, да, був? Так, там, Тарас Ратушний. Там. Тарас Ратушний. А знаєте, я з ним погоджуюсь, і от в мене є, от є багато, ну як це, спадів та зльотів, якщо там говорити про восьму каденцію. І в мене є величезний розпач з того, що почав це запізно. Я почав цей процес досліджуватися в 17-му році, і лише тільки в 19-му зареєстрували законопроект. Якщо б я це зробив на рік раніше, то нам би, можливо, вистачило б часу провести вести адвокаційну кампанію. Нам не вистачило реально часу. З яким спротивом ви зіштовхувалися? Спротив величезний, за бубони. За бубони, от ми по багатьох міфах якраз проговорили тільки що, що не треба цього робити. Достатньо підзаконки, яку не можуть змінити 5 років. Хоча всі знають, що потреби є. Комунікації знову були проблемні. Не могли комунікаційно донести? Є там історія, взагалі, ви знаєте, мене іноді ставили люди, які я поважаю релігію, поважаю віруючих людей, але от вони підходять з меседжем такі, люди мають страждати. Тоді я завжди питаю, а давайте ми відмовимо взагалі медицину? А до вас представники, до прикладу, людей, які зацікавлені в цих питаннях, підходили і пропонували якось вирішити питання для того, аби ви не проводили і не пробували це закон? Ну, я вам скажу відверто, у нас був спротив, і ви, в принципі, якщо провести медіа-скринінг, подивитись, хто виступав проти, це політичні сили, вони відомі. До речі, Юлія Володимирівна, вона не виступала у восьмій каденції проти цього питання. Воно не було позиції такої серйозної, і багато депутатів, я не знаю, як зараз, але у восьмій каденції з Батьківщини вони підписалися під цим законопроектом. Дивіться, у кожного є своя мотивація, але ця мотивація, вона не базується на здоровому глузді. Вона базується досить часто на якихось міфах, історіях та якихось забобонах, да, що це треба не робити. Просто краще фобії, да. І от у нас в Україні досить проблема в тому, що у нас досить часто політики не беруть на себе відповідальність. Ключова ж історія нас обирають для того, щоб ми робили те, можливо, іноді непопулярне ціною свого власного рейтингу. І, на жаль, у політиків недостатньо політичної волі. Міфи? Чи все-таки політична і загалом недоцільність у такій потребі була, до прикладу, у восьмому скликанні з цим конкретним законопроектом? Як ви вважаєте? Я не був депутатом восьмого скликання, не можу це коментувати. Але ви слідкували за роботою того скликання? І можете, ну, мене це питання не турбувало взагалі, чесно кажучи. Мене більше соціально-економічні питання турбують, тому що це турбує більшість наших громадян. Я вважаю, що воно не на часі, і чисто от з людської точки зору вважаю, що це збільшує вірогідність, загрожує нашим дітям, нашій молоді, що вони будуть потрапляти в залежність. Це, знаєте, як вікно Овертону, да? Тобто можливості для сатани стають в світі все більшими і більшими. Тобто давайте хоча б не сприяти цьому. Дякую вам. Давайте почуємо ще одне запитання від пані Богомолець і будемо фіналізувати. Той закон, який пропихається під великими такими лозунгами порятунку людей, насправді мета цього закону – легалізувати не медичне призначення, а вирощування канабісу в Україні. Це дуже зручно, і на мене особисто виходили, тоді, коли я була в парламенті, бізнес-кола, які на сьогоднішній день лобіюють це питання. І не розуміти це, ну, може тільки або ті, хто працюють і відпрацьовують чиїсь гроші,
Саме ті люди, у яких немає інформації. Тобто, чи розуміють насправді люди і політики про те, що цей закон, це питання зовсім не про легалізацію використання канабісу в медичних цілях. Ним тільки прикриваються, в тому числі громадські організації, які маніпулюють цим питанням. Таке запитання від пані Богомолець, і така інформація від неї, що на неї свого часу, бачите, виходило. Я тому й недарма запитала. Знаєте, хвилина. Пані Марино, ми багато списів з пані Ольгою поламали в Верховній Раді на погоджувальних радах. Це було фантастично іноді, коли мене звинувачували у всьому. Я скажу відверто, готовий там навіть на поліграфі сісти, що я, по-перше, не брав жодної копійки за написання, що я написав цей весь це законопроект. Я готовий перевірити на око, там, на який будь-який метод, який підтвердить, що багато політиків заграють і, ну, іноді, чесно кажучи, брешуть. А до неї, звісно, є питання. Якщо їй пропонували гроші, то, в принципі, це є підслідність НАЗК. Мала бути відкрита кримінальна справа. НАБУ. Тобто, мала бути заява, що їй пропонують хабаря. А стосовно так само цих міфів, люди мої, у нас в Україні є коноплярство. Вирощуються технічні коноплі. Що пані Ольга каже, що нібито засадять повністю коноплі. Да у нас є десятки тисяч гектарів засіваються технічними коноплями. Індустрія є. У нас лише в нашому законопроєкті була реалізація, щоб була можливість вирощення сировини для вироблення препаратів. Тому що лише власна сировина – це запорука того, що вартість препаратів не буде захмарною. Тому що ми ж намагаємося що зробити? У нас у людей небагато грошей. Ще, як безпосередньо пан Андрій постійно повторює, у нас не багато грошей, у нас мають бути якісні, доступні ліки. Це можливо лише, якщо у нас буде повністю цей виробничий ланцюжок, починаючи від досліджень, виробництва, переробка і реалізація пацієнтам. Те саме, хвилина для вас, ваша реакція. Ну, єдине, що я знаю, пані Ольгу Богомолець, як гарного лікаря в своїй галузі, одного з найкращих. І вона лікар не в першому поколінні, да? Ми знаємо інститут імені Богомольця, да? І там діти так. І тому таким людям, яке все життя в медицині, в охороні здоров'я, я більш схильний довіряти як фахівцям, чим люди, які зі сторони нам розказують, як нам треба жити. І я от не погоджуюсь, що депутат повинен йти проти волі виборців, приймати непопулярні рішення. Навпаки, ви є представником народу, вам туди і реалізували, щоб ви надії і сподівання людей реалізували, а не йшли проти бажання людей. Дякую, панове. Ми мусимо фіналізувати. У нас буквально 2 хвилини завершується до кінця. Я мушу дати слово нашим експертам, а тоді дуже швидко буду прощатися з нашими гостями. Пане Сергію, власне, чим можу завершитися вся ця справа? Чи знайдеться цього разу політична воля у цій каденції, аби легалізувати у медичних цілях все-таки канабіс? Чи можливо все-таки і справді це маніпуляція, якщо це виноситься навіть на ось таке опитування 25 жовтня президентом? Не канабіс, а лікарські засоби, в основі яких є канабіоїд. Да. А насправді президент України мав би не загоруватися з суспільством, а реалізувати це все в турборежимі в рамках підзаконних актів. Ну, не тільки, чи закону це. Дякую дуже. Хотілося сказати, що насправді завдяки оцій ініціативі Зеленського по цьому опитуванню, в нас взагалі почалася ця дискусія публічно. Так? Вона відбувається на національному рівні. Розумієте, роками люди десь там в кабінетах, кулуарах щось говорили, хтось пішов до Авакова, хтось прийшов від Авакова, і все це не було, ну, не призводило до жодного рішення. Зараз рішення буде. Розумієте, от це ж навіть якщо зараз люди проголосують проти, це опитування не буде мати жодних юридичних наслідків. Але потім дискусія продовжиться, потім це буде на політичному рівні. Це ж етична вага цієї дискусії, вона набагато більша, ніж конкретне голосування, розумієте? І саме в цьому є велика користь від цієї історії. Тому що Україна ж не може бути, знаєте, от принципово розумніша, ніж Канада, Ізраїль, Португалія, там, Англія. А чому ні? Ми маємо зробити такі самі речі, які вже зробили цивілізовані країни. Це нічого такого катастрофічного. А ви не думали, що ці країни іноді нам радять те протилежне то від того, як вони самі розвивалися, що робили? Ні, коли сталося криза після війни. Взагалі не радять, це відбувається просто те саме, що вони вже зробили для себе. Дякую, панове, я дякую дуже вам сьогодні за таку жваву дискусію. Ми справді намагалися, шановні глядачі, вам показати різні позиції, різні думки. Весь ЕТР, наші глядачі голосували і підтримували наших спікерів. Ну і, власне, Олександр Опанасенко, народний депутат 8-го скликання,
отримав 59% підтримки наших 60% наших глядачів. Тоді як Андрій Павловський, народний депутат ще раз 6-7 скликань, партія «Батьківщина» 40% підтримки. Дякую нашим спікерам. Ну, ви ж скажіть, що це не репрезентативні, що це зацікавлені люди. Виключно, це не зацікавлені люди, це виключно думки і голоси глядачів нашого телеканалу. Я б завжди на цьому наголошую, для того, аби ми були рівні. В студії також були присутні наші експерти. Дмитро Литвин, політичний аналітик-юрист, Сергій Кравченко також був сьогодні нашим гостем. Дякую дуже вам, панове, за ваші коментарі. Я на цьому пропоную завершити. Ми вам ще раз показали різні точки зору на одну тему, сформувати вашу діло, звичайно, за вами. Далі в етері 4-го авторський проект Яніни Соколової «Соромно». Залишайтесь з нами.